Окей, okay. Продовжимо попередню лекцію, включив регресійну аналізу. І сьогодні у нас вже буде множена регресія. До цього ми розглядали тільки питання щодо того, що будемо використовувати парну лінійну регресію, і інтерпретувати, і використовувати і визначати там параметри моделі. Тут вже вже у нас з'являється множена регресія, де у нас незалежних змінних, тобто X стає більше, ніж 1. Ну, відповідно, це може бути 2, 3 і так далі. Ну, і різноманітні інші модифікації. Значить, що у нас тут з'являється? З'являється більше змінних, і це певним чином впливає на те, як ми можемо інтерпретувати наші результати, як ми можемо оцінювати наші параметри моделі. Під капотом все так само залишається метод найменших квадратів. Єдине, що оті формули, котрі були минулої лекції, для визначення там 0 нульового і бета першого, тут вже вони так. Працювати не будуть, потрібно буде працювати, ну, можна побудувати систему рівнянь, можна використати матричні певні перетворення і таким чином визначити всі ці параметри моделі. Та нагадаю, що параметри моделі для нас в даному випадку дуже важливі, тому що нам потрібно вміти інтерпретувати результати і визначати, яким чином хто сильніше, хто слабкіше впливає на наш Y. Що нам дає множена регресія По-перше, вона дає нам те, що ми починаємо трошки краще пояснювати Y в деяких випадках, можемо краще прогнозувати, ну тому що у нас модель починає враховувати більше зовнішніх якихось показників. І, власне, за рахунок цього, начебто, ми осягаємо більше мінливості, тобто варіацію, намагаємось пояснити нашого Y за допомогою не тільки одного X, а декількох X. І таким чином це дозволяє нам краще і інтерпретувати, начебто, результати, хоча тут, з точки зору статистики, з'являється досить багато підводних каменів, і можемо краще прогнозувати. Ну, власне, з точки зору прогнозування, оце підготовка додаткових змінних X в машинному навчанні називається фічні інженірингом і там ми більше уваги приділяємо просто накидуванню різноманітних варіантів того, що може відбутися з нашими зовнішніми змінами. Тут у нас все ж таки ми намагаємося знайти певний баланс. Давайте собі представимо, що у нас є множина регресія, рівняння у вас в лівому верхньому куті. Це у нас будемо вважати, що це у нас генеральна сукупність, у нас є всього два ікса. Причому X1 це він у нас є неперервним, а X-2 він у нас є категоріальним. Ну і будемо вважати, що там це true або false, в залежності від того, що ми там визначаємо. Поки що зараз абстрактні такі приклади будемо дивитися. Окей. І ось ми починаємо до такої генеральної сукупності щось рухувати. Значить, за що буде відповідати бета 0 бета 0 та оця зміна Х2, котре у нас є категоріальна, вони будуть керувати у нас середнім значенням груп. І це зараз продемонстровано такими горизонтальними лініями на екрані. Якщо ж ми просто будемо прибирати середнє значення груп, то, відповідно, ми отримаємо щось таке зміщене, можливо, якусь певну оцінку, в нас не будуть різниці між групами, ну і відповідно тоді бета перша буде оцінювати співвідношення між Y і X1 після врахування X 2 Тобто ми спочатку враховуємо наш true або false, а потім вже співвідносимо Y і X, тобто залежну зміну і оцю незалежну. Числову зміну. Інший варіант, як можна на всю цю історію подивитися, що фактично, ми, начебто, проводимо умовно такі дві регресії. Однуково у нас. І X2 дорівнює true, і іншу, коли у нас X2 не дорівнює true, верні, ну, вірніше він дорівнює false. Фактично, ми проводимо такі дві регресії, і якраз оцей індикатор нашого X2, він нам допомагає, начебто, типу, врахувати дві групи того, що у нас буде відбуватися. Ну, найпростіший приклад подивитися на це питання це представити, що собі що X, другий, це статі, відповідно, це там зверху жіноча стають знизу чоловіча, будемо вважати, що у нас статей всього дві. От, і, власне, начебто, ми мали б тут врахувати, що середнє значення для кожної групи, воно відрізняється, і таким чином ми маємо це врахувати. Знову ж таки, не забуваємо, що нам обов'язково потрібно візуалізовувати наші дані, дивитися, що у нас є. Для цього у нас є слава Богу, мого програмування. В Excel, наприклад, таку штуку малювати, напевно, буде не дуже приємно. Можна, але, коротше, зі скрипом. Що у нас з'являється? Ну, для простої лінійної регресії, пам'ятаєте, да, у нас там всього два параметри моделі, бета з кришкою, бета-перш у нас визначалося там досить просто. Є у нас рівняння, ми можемо туди підставити наші середні, ну і фактично ділимо коваріацію на варіацію нашого X. Окей, проста парна регресія, лінійна регресія. Тут треба зауважити, що ми розглядаємо виключно тільки поки що лінійну регресію, Хочемо, далі буде трошки деякі повні модифікації. При переході до множинної регресії у нас трошки змінюється оця оцінка. Відповідно, ми починаємо враховувати коваріацію ігорка з іксом, відповідно, першим, якщо оцінюємо бета перший, і враховуємо варіацію X 1 Тобто ну, вірніше, таку залишкову зміну. Трошки відрізняється форма того, як ми можемо оцінювати. Якщо більш формально розглядати, то у нас є певна система рівнянь. Ну і, власне, можна задачу оптимізації, тобто знаходження цих параметрів моделі. Я, до речі, не пам'ятаю, чи в ЄФІ тут рівняння, якщо ні, то зараз намалюю вручну. То власне ми можемо вводити або через систему нормальних рівнянь, це оці рівняння з допомогою котрих власне, вирішення цієї системи якраз буде зводитися до знаходження оптимальних значень параметрів моделі, або можна через матричні співвідношення. Ну, власне, чим з цього користуватися? Зараз будемо. Визначати під капотом все одно будемо використовувати. Ну, вірніше, ми будемо використовувати мову програмування, але, власне, треба розуміти, що ж там все одно всередині відбувається. Тобто, взагалі, візуально множену регресію можна представити собі наступним чином, що у нас є якийсь певний загальний ігрик, і ми його намагаємось якимось чином пояснити за допомогою зовнішніх предикторів, зовнішніх іксів. У них багато нас, там залежні зміни, незалежні зміни, тобто Y – це незалежна зміна. Ікси це у нас в раніше це залежні зміни, ікси це у нас незалежні зміни, предиктори, і коротше, там у нас багато багато в залежності від того для якої задачі ми всі цю штуку вирішуємо, то... Вважайте, що це синоніми. Але тут треба ще подивитися, якщо подивитися уважно на цей графік, на цей рисунок, який ви зараз бачите перед очима, то ви побачите, наприклад, що ну, власне, якщо ми бачимо, що x 3 безпосередньо там ніяк не пов'язаний з іншими іксами і впливає на Y якусь його частину намагається пояснити, то власне, між х1 і x 2 у нас. Є якийсь певний взаємозв'язок. І, в принципі, з точки зору реального світу, так досить часто буває, особливо, коли ми намагаємося пояснювати якісь соціально-економічні показники, там, показники бізнесу, вони все одно, як правило, будуть всі взаємопов'язані між собою. І, власне, це може вплинути на деякі фактори інтерпретації наших результатів і оцінку. Саме різноманітних статистичних тестів. Тобто, пам'ятаєте, у нас була там, ми з вами минулого разу, позавчора, говорили про те, що у нас є певні умови використання методу найменших квадратів. Там одна з умов була те, що наші змінні мають бути незалежними. І, власне, якщо, якщо вони сильно залежні, то це проблема. Ну, і власне на це знову ж таки потрібно звертати увагу. Як ми можемо. А, ну да, так, до речі, я тут не вивів, давайте зараз. На всяк випадок, нагадаю, я так подивився по тестам більш-менш ви все правильно порахували. Єдине, що давайте я вам тут десь виведу, як у нас визначається через матричне перетворення, як визначаються наші параметри моделі, тому що, бачите, в слайді чомусь я про цю всю штуку забув. Значить, матриця A, да, хай вона буде так от називатися. Це матриця з нашими параметрами моделі. Вона знаходиться наступним чином: тобто, нам необхідно х транспонований помножити на x в мінус першій степені, дай Бог пам'яті помножити на y' на x. Здається так. Чи може х' на y? Точно не пам'ятаю, тут можу. Трошки запутатися, але тим не менше. Тобто ми представляємо наші ці всі предиктори у вигляді матриці. Тобто представте собі, що у нас є Y, у нас є там X1, X2, X третій якийсь певний, і тут є якісь певні записи. У вигляді такої таблиці. Тобто, ось це у нас матриця Y, і це все те, що праворуч, це у нас матриця. Іксів. Єдине тут додатково штука яку необхідно ввести, щоб використовувати в такому от вигляді, нам що необхідно зробити, нам отут ліворуч потрібно додати одинички. Тобто між X потрібно додати такі одинички. Чому ці одинички тут з'являються? Для того, щоб ми змогли з вами знайти оцей параметр бета з кришкою без оцих одиничок ми. Його знайти. Тобто це буде інша специфікація моделі, тому коли ви транспонуєте там матриці, оці одинички вони обов'язково мають бути. Ну тобто X звичайний, це оця матриця, Х транспонований, це транспонована матриця, де перший рядочок це у нас X одинички, другий рядочок це у нас Х перший пішов і так далі. і так далі. Ну і далі ви просто перемножите ці матриці, отримаєте, в залежності від кількості ваших параметрів моделі, матрицю А, яка буде містити в собі бета нульовий, потім буде містити бета перший з кришкою, бета другий з кришкою. Ну, і так далі, в залежності від того, скільки у нас тут іксів буде представлено. В даному випадку у нас всього буде чотири параметри моделі бета нульовий і по бета-третій. Щось я забув цю штуку сюди вивести, але ладно. Е, може, на практиці і вручну щось там з допомогою Нампай або прямо мова програмування R. там це... Без Нампає, без додаткових всяких бібліотек вже можна буде всю цю штуку провернути, і подивимося, як ця штука працює, чи сходяться наші параметри моделі. Те, що ми рахуємо вручну з тим, що у нас повертають наші там якісь певні функції з якихось певних пакетів. Окей. А, ну, Тобто ми навчилися вже бачимо, що у нас є багато варіантів того, що ми можемо зробити. Ми можемо будувати прості моделі, ми можемо будувати трошки складніші моделі, можемо намагатися якимось там чином інтерпретувати ці параметри моделі, але хочеться якось оцінювати ці параметри моделі. Ну, Я там трошки в тестах наперед забіг і вказав такий показник, як коефіцієнт детермінації, цей R2. Ну, Але, судячи до цього, ви з ним трошки знайомі, але насправді там всі. І коли розглядають задачу регресійного аналізу, дивляться на цей показник, як на якийсь етагон, хоча насправді він далеко не етагонний, і зараз я поясню, чому. Загалом, для того, щоб нам пояснити, чи гарно у нас модель вийшла, чи не гарно у нас модель вийшла. Тобто, наскільки гарно наші X пояснюють Y, у нас є такий показник, як r квадрат. Тобто це коефіцієнт детермінації, який можна досить легко порахувати через кореляцію. Відповідно, просто кореляцію підносимо до квадрату, це і буде коефіцієнт детермінації. Але це тільки для парної регресії, для множення регресії трошки по-іншому. Ну і власне рахується, вся ця історія, як бачимо, зрівняння не дуже складно. Тобто, у нас є наші модельні значення, у нас є Y середнє, і тут, власне, є Y реальний, той, який у нас в вибірці є, і, власне, його ж середнє значення. Тобто співвідношення. Квадрату відхилення моделі від середнього значення і до суми квадратів відхилення Y реального від свого ж середнього значення. Тобто такі, грубо кажучи, дві дисперсії ми порівнюємо між собою, і таким чином ми намагаємося пояснити, що ж у нас відбувається. Значить, що тут у нас є? Тут у нас є, що. Можна переписати це рівняння і наступним чином. І тут ми побачимо, що в чисельнику у нас наш старий знайомий «ЕСС». Error sum of squares, тобто сума квадратів відхилення, тобто він тут так само залишається, тобто вся та ж сама метрика, яку ми намагаємося мінімізувати, вона тут залишається. Значить, що слід сказати про R-квадрат? R-квадрат квадрат це така статистика, яка у нас знаходиться в діапазоні від 0 до 1, де одиниця ми абсолютно повністю, ну тобто наші модельні значення повністю співпадають з тими з значеннями вибірки, котрі ми з вами зібрали. Коли ви бачите, що у вас R квадрат дорівнює одиницю, одразу задумайтеся, чи все ви правильно зробили. Тому що взагалі-то нагадую, що у нас має бути якась певна похибка, не буває ідеальних моделей. Тобто, скоріше за все, там якийсь оверфітінг, то, то тут якийсь певний нюанс може з'явитися. Ну, і відповідно, є у нас ще й нижня межа, тобто нуль, коли у нас модель взагалі нічого нормально там не пояснює. У нас Хмара розсіювання оцей у вигляді графіка ігриків десь тут, модельні значення десь в іншому місці, тобто ми взагалі там ніякої дисперсії, ніякої варіації не пояснюємо в нашому ігрику. Чому ж дивитися на цей показник, як на геталон для оцінки моделі недоречно. Справа в тому, що в нього є серйозна така проблема в тому, що коли ми додаємо. Додаткових змінних до нашого його рівняння, навіть просто якогось білого шуму, тобто ну, взагалі якихось некорельованих і не, ніяк просто штучно згенерованих даних у вигляді зовнішніх змін, у нас R квадрат постійно буде збільшуватися. Тобто, взагалі-то я можу взяти будь-який Y, можу на нього накидувати взагалі будь-які значення іксів, і. Просто там мільйони і мільярдів цих іксів накидувати. Ви побачите, що R квадрат у вас продовжує збільшуватися, хоча при цьому, очевидно, що ви просто накидуєте якісь сміття для пояснення ігрика, і так працювати не повинно. Ми можемо це зробити. Зараз я продемонструю для вас якусь певну симуляцію для того, щоб продемонструвати, що дійсно така проблема існує. Тобто, у нас буде Y, і у нас будуть там 10 тисяч. Ні, тисячу моделей ми зараз побудуємо. Тобто спочатку у нас буде один, y, один X, де Y там якийсь згенерований. А X так само буде згенерований між ними якоїсь там певної кореляції немає, тобто це якісь там невідомі штуки, і ми далі будемо будувати другу модель, де буде 1 y 2 x і потім третя модель буде 1 y 3 x Ну коротше, ось така от штука у нас з'являється. Псевдокод до нашої генерації буде до нашої симуляції, буде виглядати наступним чином. Тобто генеруємо спочатку 10 тисяч спостережень Y, і далі генеруємо 10 тисяч спостережень а, до тисячі тобто 10 тисяч на тисячу, коротше, там досить багато значень у нас в результаті З'являється. І далі ми будуємо і оцінюємо регресію. Перша регресія 1Y, 1x, 1 визначаємо з нього R-квадрат, записали, поїхали далі. Друга модель це у нас 1, 2х, потім 3х, 4. так? І саме остання модель вона буде включати в себе 1 і всі x. І подивимося, що у нас буде відбуватися з нашим r квадратом. Приклад такої симуляції на Python продемонстрований. Якщо потрібно щось прокоментувати, кажіть. Але я думаю, що тут нічого. Того прям зверхъїсного немає, все плюс-мінус зрозуміло. Тобто ми контролюємо генерацію випадкових величин, Ось у нас кількість спостережень, кількість змінних з нормального розподілу, стандартного нормального розподілу генеруємо відповідно ігорки. І далі робимо свою кастомну функцію для розрахунку r квадрат, де будемо використовувати оцінювач лінійної регресії зі скелерну. І відповідно тут у нас відбувається наступна штука: оцінюємо модель по x, по y, де x у нас будуть відповідно змінюватися в залежності від. Ну, Кількість Xів буде замінюватися в залежності від нашого ітератора. Далі розраховуємо r квадрат який досить легко визначається. Ну, а Adjusted r квадрат, здається, в скальорні його вбудованого здається. Ну, про Adjusted я поки що нічого говорити не буду. Ще тут ще одну метру одразу будемо розраховувати, і в результаті будемо повертати. Датафрейм, в котрого буде там кілів, позначена кількість тіксів, позначений R квадрат, ну і ще додатково якась певна статистика. Оскільки все ж таки тут буде побудована тисяча, правильно порахував тисяча моделей, да, тисяча моделей. Це не дуже швидко відбувається. ну, Відповідно, для цього ми розпаралелимо всю цю штуку. Для цього використаємо відповідні бібліотеки, використаємо всі ядра нашого процесора, тут же залежить від вашого комп'ютера. І, власне, розпаралимо і будемо рахувати всю цю штуку. На моєму комп'ютері десь приблизно 40 секунд. Це займає в мене I5 13600 щось таке. Чи 12600, я вже не пам'ятаю. Так, uh, і та, ось порахували. Я тут вже якихось табличних значень показувати не буду. Сподіваюся, що ви мені повірите, що дійсно експеримент був проведений, якщо захочете спробувати в себе запустити всю цю ж саму історію. І ось що відбувається з нашим показником r квадрат. Нагадаю, що у нас кореляції між uh, Y і X взагалі жодної немає. Ми накидуємо і при збільшенні кожного uh, x, у нас r квадрат. Збільшується. Ну і само собою, що ми так могли б генерувати там не тисячу іксів, а дві тисячі, три тисячі. Ну там є певне співвідношення а, сходимості нашої моделі від кількості спостережень до кількості незалежних змінних. Але враховуючи, що у нас там 10 тисяч спостережень, то в принципі нам дозволяє там і 5000 тисяч умовно змінних сюди нагенерувати. І бачимо, що при тисячі от таких от випадкових змінних у нас r квадрат. Мав би бути десь в районі нуля, тому що ми фактично нічого не могли пояснювати, але при цьому він вже став 10%. Ну, Тобто ми там 10% ігрека пояснюємо за допомогою такого, такої специфікації нашої моделі. А Якби ми сюди докинули ще, наприклад, якусь нелінійну залежність, тобто там, якісь квадрати і тому подібне, можливо, навіть взагалі виходило, щоб щось ще, поліноміальне, якусь регресію використовували, напевно, що. Треба поекспериментувати, якщо захочете, там на практиці попрацюємо. Подивимося, що в нас взагалі там може відбуватися. І, само собою, що, що робити? Чим очевидно, що на таку штуку нам дивитися не має сенсу. Тобто, ще раз нагадаю, до чого я веду, що дивитися на r квадрат як на еталон того, що ми можемо його за допомогою нього оцінювати, ефективність нашої моделі не завжди доцільно. Тобто ми можемо на нього дивитися тільки за твої умови, що ми чітко впевнені, що наші ікси дійсно впливають на наш ігри, то є якась там взаємозв'язок між цими змінними. Якщо ж немає, ну, то я просто можу сміття накидувати і буде начебто виглядати все окей. Вихід з цього є, не ідеальний, але є це скоригований R квадрат, скоригований коефіцієнт детермінації. Можливо, ви про нього чули, можливо, ні, все одно розкажу. Ось, власне, ми його розраховували, тобто тут в коді він був прописаний, скальорні його, здається, вбудованого немає, але, власне, він тут був розрахований вручну. В інших бібліотеках, в StatModels і у в ну, варі вбудованому точно є, тобто там, звичайно, функція LM, там одразу вся ця історія є. тобто Там проблем немає. От. І власне, дивимося на те, як себе веде е скургований R квадрат. Зараз оця рожева е крива вона якраз демонструє, як себе веде наш скоригований R квадрат відносно кількості змін. Тобто бачимо, що все одно десь в кінці починає. Е з Зростати, ну хоча в середньому бачимо все одно десь в районі нуля. Звертаю вашу увагу, що скоригований r квадрат він може бути навіть від'ємним. Тобто r квадрат, коефіцієнт детермінації, звичайний, він у нас від нуля до одиниці, скоригований R квадрат він може заходити навіть у від'ємні значення, яким чином він працює. А якщо подивитися на його формулу, то в нього у формулі там з'являється певне зважування. Нормалізація да? нормалізація на кількість спостережень і на кількість змінних, котра у нас використовуються. Тобто в порівнянні, тобто, ця частинка, якщо подивитися, то це класичний R квадрат. А оця права частинка в чисельнику і знаменнику, відповідно, це певна нормалізація і врахування кількості змінних при врахуванні кількості спостережень. Тобто... Фактично працює, працює наступним чином. Він штрафує наш r квадрат таким чином, що оця прибавка варіації нового Х має перекриватися оцим штрафом. Тобто, якщо. Умовно кажучи, якщо у нас є y, у нас є один X, у нас є проста модель. Так? Ми накидуємо новий x, x 2 наприклад, і оцей скорогований r квадрат буде штрафувати нашу модель на цей додатковий предиктор. І при цьому для того, щоб r квадрат реальний, і оцей скорогований збільшувався, штраф має бути перекритий ефективністю цього X. Зрозуміло, сподіваюся. Ну, відповідно, 2х, 3 х відповідно, вся ця купа має перекриватися їхньою ефективністю. Ну і, власне, таким чином ми можемо досягати якихось певних адекватних значень. Ну, тут, взагалі, можна було ще розказати, я не виводив це в цих презентаціях, що взагалі для оцінювання множинних регресій, взагалі будь-якої, ну, множини, здебільшого, регресії, ми можемо використовувати різноманітні техніки, мається на увазі є такі. Степвайс покрокова регресія називається. Вона буває форвард і бекворд і назад, грубо кажучи. Тобто, якщо forward stepwise regression, то ми що робимо? Ми будуємо просту модель і докидуємо потім найкорольованіший Х з нашим ігроком, як новий предиктор, вираховуємо якусь певну статистику і далі накидуємо другий Х, і дивимось на динаміку цієї статистики. Тобто, якщо це як да. на жадний алгоритм називається. Що що, ще раз я не почув? Е, жадний алгоритм називається. Ну, в економетріці, в такому класичному регресійному аналізі у нього є окрема назва «stepwise регрешн, да, тобто покрокова регресія. Ця штука називається. Насправді, варіантів побудови таких моделей їх нас купа. Тобто ми можемо у зворотньому порядку йти будувати максимально все рівняння, тобто засунути всі, іксі, котрі у нас є, і починати викидувати ті, котрі приносять нам найменшу ефективність, і зупинятися на тому етапі, де ну там якісь правило зупинки. Ми можемо якісь там прописувати. Зараз секундочку, я повимикаю. Щоб нас не відволікали. Є ще різноманітні річ Васо і різноманітні інші регресії. Ну, коротше, в принципі, вам про них мають розповідати на курсі машинного навчання, тому що там це трошки ближче і дотичне. Хоча, якщо потрібно, і про них ми так само зможемо поговорити, але вже давайте там на семінарах на лабораторих про це поговоримо, поки що такі загальні речі. От, але насправді, якщо говорити про цей скругований реквадрат, то в нього так само є певні нюанси, тому що все одно і в ньому, навіть якщо ми будемо накидувати, продовжувати накидувати ще більше предикторів, все одно він почне зростати. Тобто в нього так само є оця хвороба в залежності від кількості залеж... незалежних змін. Тому з точки зору. Ну, по-перше, якихось бізнес-метрик, і, і взагалі то краще використовувати якісь зрозумілі метрики. Тобто, там РМСЄ, має, МСЄ і тому подібне, яке ми можемо потім комусь пояснити. Тому що прийти і бізнесу сказати, що а в мене там коефіцієнт детермінації дорівнює 0,8, значить наша модель працює класно. Вас питають, що таке коефіцієнт детермінації, поясніть простими словами, ви починаєте розказувати, що це е, кількість варіації Y яка пояснена нашою моделлю. Шо -шо? Вам скажуть, дякую, нам таке не потрібно. Поясніть в грошах, що це означає. В грошах пояснити легше за допомогою якогось метрики, або відносної, або, ну, як правило, відносної, або можливо, якоїсь номінальної. Ось. Що ми можемо зробити? Які у нас компроміси взагалі тут з'являються? Тобто ми можемо. Додавати, віднімати якісь певні змінні. Ми, якщо беремо менше змінних, то які у нас тут з'являються ми нюанси? Ми пояснюємо менше варіації нашого гірка, але при цьому нам значно легше інтерпретувати наші результати і плюс візуалізовувати. Тому що, коли у нас багато іксів, у нас багатовимірний простір, такий гіперпростір з'являється, і вже. Візуалізовувати таку штуку стає не дуже легко, тому що ну, ми можемо там скільки три змінні засунути і якусь таку 3D-проєкцію продемонструвати. Якщо ж вже у нас чотири змінні з'являються в нашій моделі, вже стає досить складно. Тому, знову ж таки, тут треба знаходити баланс. З точки зору інтерпретації знаходити ті основні, котрі впливають. І знову ж таки, якщо у нас ми. Взяли там якусь обмежену модель, то у нас залишається той факт, що ми можемо пропустити якусь досить істотну зміну, і це досить сильно може вплинути на наші результати. Про це зараз трошки пізніше поговоримо. Це називається зміщення від пропущеної змінної, і зараз якраз про цей нюанс статистичний ми з вами поговоримо. Що у нас з'являється, коли у нас багато змінних? Ми можемо взагалі то типу краще пояснювати з однієї сторони наші ігрики, здається, але при цьому ми можемо вилавлювати якісь хибні зв'язки і сприймати їх як дійсно те, що відбувається в генеральній сукупності. Тобто тут проблема з'являється. Нам стає складніше пояснювати наш Y за допомогою іксів, ну, власне, з точки зору інтерпретації. Тобто, ось у нас там на Y купує така то зміна за умови, що всі інші зміни у нас не змінні, на такий-то відсоток, еластичності якісь визначати і тому подібне. Тут стає складніше, тому що чим більше змінних ми вкидаємо в нашу модель, тим більше нюансів у нас з'являється саме з точки зору, що у нас з'являється взаємозв'язок між нашими пояснюючими змінами. І при цьому, не дивлячись на те, скільки ми змінних не накидували в нашу модель, ми у нас все одно може залишитися той нюанс, що ми все одно пропустили якусь істотну зміну. Ну, ось просто не придумали її, не знайшли дані, не пробили якихось певних додаткових досліджень, маніпуляцій, можливо, навіть симуляцій, і це могло призвести до того, що все одно у нас з'являється оце зміщення через пропущені зміни. І тепер давайте поговоримо якраз про це зміщення, тому що, як правило, на ньому не сильно звертають увагу ну, з точки зору там, якогось регресійного аналізу, або там, машинного навчання взагалі то, але така штука, вона з точки зору статистики, досить сильно впливає на результат. Тобто це зміщення при неврахуванні впливової змінної виникає, коли ми пропускаємо якусь зміну, яка. Дійсно сильно впливає на наш Y, але при цьому вона в моделі взагалі не приймає участі. Тобто, умовно, ми могли її не зібрати, ми могли про неї забути, ми могли не продумати е, наш експеримент таким чином, щоб врахувати цю зміну і тому подібне. Варіантів тут того, чому так сталося, може бути неймовірна кількість, це залежить від того, хто досліджує ту чи іншу регресію. Е, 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 е. Тут у нас основний момент, що цей зовнішній предиктор, цей X, він впливає на нашу, зовнішню, на нашу, незалежну, на нашу залежну зміну і корелює з пояснювальною зміною якоюсь певної іншої. Тобто, здається, так, що ми, наче врахували всі зміні і засунули все, що могли придумати, але насправді десь там за. Межами нашого дослідження залишається ще якась зміна, котра опосередковано корелює з іншими змінами. Чи такий, знаєте, сірий кардинал в моделі, котрі ми його не врахували, але при цьому він залишається. Тобто можете подивитися в інтернеті багато прикладів з цього приводу. Є там дослідження щодо впливу. Соціальний такий був експеримент, там проводилось, здається, дослідження щодо кореляції зросту школьника від його знань чи щось таке. Коротше, там якась така штука була. Якось там специфічно був дизайн експерименту проведений, і там ну, спеціально так було проведено, іначе кореляція ця дійсно існує, хоча насправді, само собою, що рівень знань напряму очевидно, що ніяк не може впливати на зріст людини. Тому що, очевидно, що рівень освіченості і тому подібне, коротше, різні інші зовнішні зміни тут сильніше будуть на це впливати. І це призводить до того, що ми пропускаємо серйозну зміну, і це буде для нас великою, великою проблемою. Тому давайте подивимося, що у нас взагалі тут є. Подивимось на певний приклад: у нас є оплата роботи, якась в залежності від років навчання, і змінний індикатор, чи є у нас дане спостереження відповідає за чоловіка. Або за відповідно жінку. Тобто це у нас а, зміна мию, яка буде, буде індикатором. Одиничка це чоловік, новик – це відповідно не чоловік, але очевидно, що це жінка, будемо говорити про це. Ну, і відповідно таким чином, що ми можемо сказати про це у нас рівняння Генеральної сукупності, що у нас бета перший це дохі... бета перший це додатковий дохід від кожного додаткового року навчання за умови, що у нас є незмінна стать. І, відповідно, бета-другий коефіцієнт з точки зору інтерпретації має відповідати за те, яка доплата, премія за те, що даний суб'єкт є у нас безпосередньо чоловіком. Тобто, якщо бета другий більше за нуль, то це означає, що є доплата за те, що ти чоловік, і відповідно це вказує на те, що є дискримінація жінок у суспільстві. Ну, можна і таке дослідження, знову ж таки, зробити, провести, якщо дійсно цей параметр бета-2 буде статистично значущий, а не випадково отриманий, і він там не дорівнює нулю, то можна сказати про те, що є серйозні проблеми в сучасному світі. А з нашої моделі ми, у нас є така от модель, ми можемо побудувати дві моделі. Тобто, перша модель буде повна, друга модель буде усічена. тобто ми не будемо враховувати стать. Де фактично ця стать, вона буде тут у випадкових збуреннях нашої усіченої моделі. Тобто, якщо у, у неї оцей параметр бета другий він не впливував, відповідно тут у нас взаємозв'язку не буде. Він статистично незначущий, означає, що він буде близький до нуля. Ну і відповідно, якщо він близький до нуля, то він автоматично схопується до цих випадкових збурень. Ми тут маємо використати наше припущення про незалежність наших змін, що при будь-яких значень іксів у нас середнє значення наших оцих випадкових збурень має бути нормально розподілене і середнім значенням в нулі. Якщо ж це не так, то очевидно, що бета-друге у нас не дорівнює нулю. Ну інакше. Якщо ж все ж таки у нас оця зміна буде впливати, то у нас буде отримуватися зміщена оцінка методу найменших квадратів. Окей, у нас представте собі, що у нас є модель генеральної сукупності. Представимо це експеримент. Просто там з, з штучно з під капотом в мене в цій презентації там з, штучно згенеровані дані, тобто там дійсно цей параметр бета нульовий дорівнює 20, бета перший дорівнює 0,5, бета другий дорівнює 10. і це там, типу, повністю вибірка. Я не пам'ятаю скільки там значень генерував. Якщо захочете, зможете подивитися. От, і, власне, ми на, яку, на основі якоїсь певної вибірки намагаємося зібрати дані і врахувати кількі, кількість років навчання там, в школі, хай буде. От, і, власне, побудувати таку усічену модель, і спробувати подивитися, що у нас там буде відбуватися. Представимо собі, отак, нашу хмару розсіювання, залежність нашої оплати за роботу від кількості років навчання, це штучні дані, не звертайте увагу. І, відповідно, ось у... за умови, що ми будемо використовувати такий набір даних, наша модель буде повертати наступні параметри моделі. Тобто бачимо, що бета-0 був 20, а тут він у нас. 31,5. Наскільки це відрізняється, знову ж таки, потрібно побудувати довірчий інтервал до цього параметру моделі і подивитися, що там з ним відбувається. І другий момент, що у нас тут взагалі-то коефіцієнт 0,5 позитивний. Очевидно, що при кількості збільшенні кількості років навчання у школі у нас оплата начебто має збільшуватися. Ну, логічніше, що освічена людина має за заробляти трошки більше, ніж неосвічена. Але в, в такому випадку, коли ми беремо вибірку і будуємо по ній модель, ми отримаємо тут коефіцієнт мінус 0,9. Тобто, це означає з точки зору інтерпретації нашої моделі, що за кожен додатковий рік навчання. Що потрібно робити? Навпаки, штрафувати. Ти навчався багато, ось тобі тримай штраф, мінус 0,9 там умовних одиниць в грошовому еквіваленті за кожен додатковий рік навчання. Очевидно, що щось пішло не по плану. А, яка у нас тут проблема? Проблема в тому, що ми не врахували цю якраз істотну впливову зовнішню зміну у вигляді статі, тобто жіноча, чоловіча стать. Тут, знову ж таки, ми припускаємо, що жінки навчаються трошки довше, ніж чоловіки. Ну, бачимо, да? тобто у нас тут по осі іксів. і при цьому навіть візуально навіть зараз видно, що середнє значення чоловіків трошки вище, ніж середнє значення жінок, хоча, можливо, тут дисперсія трошки більша. Ну, коротше, тут вже треба проводити там, те тест для того, щоб порівнювати ці дві групи. І визначати, чи дійсно між ними є статистично значуща різниця. Це те, що могли ви зробити, знаючи попередні, попередні семестри. От. А тепер ми можемо побудувати власне, моделі з використанням власне, нашої зовнішньої зміни чоловік, ну, індикатора чоловіка або жінка, і отримати зовсім інше рівняння. Тому що якщо чоловік, то ось ця різниця доплати. Якщо жінка, ну ось базова наша модель, вона залишається, тобто. Це рівняння. Ну і власне ми можемо подивитися, що у нас тут відбувається. Тобто, якщо ми беремо і враховуємо наш, наш індикатор зовнішньої зміни, то ми отримаємо незміщену оцінку регресії. Тобто бачимо, що в генеральній сукупності у нас бета нульовий дорівнює 20, тут у нас 28. Очевидно, що вже досить точно ми оцінюємо. По кожному року навчання в школі у нас тут коефіцієнт 0,4, тут 0,5. Ну тобто, за рахунок того, що все ж таки ми беремо вибірку, якусь наближену оцінку генеральної сукупності, ми досить непогано погано потрапило і за доплату ці, за чоловіків у нас дорівнює 9,5 Ну тобто, очевидно, що для даної вибірки е, це є серйозною проблемою. Тобто, якщо б ми говорили про там якийсь соціально-економічний дійсний ефект, ми б говорили про те, що у нас є дискримінація, що проблема. Ну тому, що, скоріше за все, дійсно цей показник він є статистично значущим, і це видно по графіку, що все ж таки є серйозна проблема. І, власне, візуально виглядати може бути приблизно наступним чином. Тобто у нас є Y, у нас є там якийсь один X врахований повністю, а от, наприклад, X2, X3, вони там сірими кардиналами залишаються за межами нашого дослідження, хоча вони все одно впливають і на якусь там частку дисперсії можуть сильно-сильно впливати нашого Y. А ми його не враховуємо. Тому тут продумувати логічно. Як ми маємо збирати наші дані і яким чином вони там взагалі можуть впливати? Це прям окреме таке? Мистецтво збору інформації, продумування логіки і тому подібне різноманітних експериментів. Знову ж таки, нагадаю, що ніхто ніколи не будує тільки одну модель: що типу, ось я накинув там якусь модель, і хай з нею ми будемо працювати. Треба завжди пробувати альтернативи, порівнювати альтернативи між собою, визначати а, якісь позитивні риси, негативні риси кожної моделі, і потім визначатися все ж таки з тим, що для нас є краще. Тобто, загальний висновок, що ми можемо робити в таких випадках? Ну, власне, не пропускайте зміни, котрі сильно впливають на наш Y. Для цього проводимо кореляційний аналіз, якийсь певний. Вираховуємо різні кореляції, причому не обов'язково це можуть бути кореляції, ті, котрі я вам говорив минулого разу: там всякі Пірсона, Кендела і тому подібне. Не забувайте, що у нас бувають не лінійні зв'язки. А все те, що було до цього, воно враховує здебільшого саме лінійність взаємозв'язка. Потім у нас може бути ще специфічна специфікація нашої моделі, про це трошки пізніше поговоримо. І можемо використовувати там різноманітні інші підходи до оцінки параметрів моделі. Тобто це можуть бути інструментальні змінні, це може бути двокроковий метод найменших квадратів, тобто це коротше, різні підходи до того, як саме ми оцінюємо наші параметри моделі. Взагалі в регресійному аналізі є навіть така дисципліна, можливо, ви чули, економетрика, ось якраз вона займається всякими такими штуками, щоб знайти оптимальний. Рішення так, щоб наші параметри моделі були статистично значущими, щоб вони залишали в собі якусь інтерпретованість, і ми могли потім вся цю штуку використовувати. Але знову ж таки світ буремний, і насправді ми не завжди можемо прямо все ідеально зробити. Намагаємося наближуватися до ідеалу, але інколи буває це дійсно складно. Тому зважайте на це. Робіть, експериментуйте, все буде гаразд. Е, про інтерпретацію коефіцієнтів поговоримо. Тобто, ми вже трошки з вами дізналися. Я сподіваюся, я просто вам нагадую. Будемо вважати, що це у нас на курс нагадування. Що коли у нас є проста лінійна регресія, то бета-нульовий він у нас відповідає, або він ще називається інтерсепт. Тобто це показник, чому буде дорівнювати нашу, ну для даного прикладу, чому буде дорівнювати наша оплата праці за умови, що людина взагалі жодного року не навчалася у школі. Тобто, це такий базовий показник. Його можна інтерпретувати, якийсь там. Базове значення, від чого відштовхується взагалі там базова оплата, але інколи бувають такі випадки, коли цей за рахунок специфікації моделі цей бета може піти, наприклад, в мінус. Ну і відповідно інтерпретації, начебто, стає дивною, що при за умови, що ніхто не навчається в школі, ми доплачуємо за це. Насправді можна побудувати трошки іншу специфікацію моделі, можна побудувати модель взагалі без бета нульового, ну, відповідно, прирівняти бета-0 до нуля, і тоді таке рівняння регресії буде проходити через точку нуль. Ну, відповідно, тоді за умови, що у нас а, ніхто не навчався в школі, жодного року, у нас тоді оплата праці буде дорівнювати нулю. І тоді, можливо, це може давати трошки краще інтерпретованість наших отриманих результатів. Окей, і відповідно бета перший за умови, що на всього парна регресії використовується, то це очікувана зміна нашого, нашої оплати праці при збільшенні а, років навчання в школі на одиницю. Тобто, тут в простій лінійній регресії, як бачимо, все досить просто і легко інтерпретувати. А, так, ну тут певне доведення того, чому саме так працює. Тобто, у нас ось є оплата середнє значення оплати праці при, при умові років навчання. Тобто ми це значення збільшуємо на одиницю, вираховуємо без цієї додаткової одиниці, записуємо все у рівні о, у вигляді рівняння, вирішуємо це рівняння, і в результаті ми сходимося до того, що у нас буде дорівнювати все ж таки цей показник бета-1. Тобто все працює. Тобто, з графічної точки зору це якраз кут нахилу нашої прямої. Якщо він бето цей перший в ліпарній лінійній регресії він додатковий, то у нас відбувається збільшення. Якщо він від'ємний, то відповідно зменшення. Якщо він в районі нуля, то у нас фактично. По оплаті праці нічого змінюватися не потрібно. Ну, це, відповідно, для вас індикатор про те, що кількість років навчання в школі взагалі-то на Y у нас не впливає. Але, знову ж таки, візуально на це дивитися не потрібно, краще все ж таки використовувати статистичні тести. Те тест для цього нам ідеально підходить. У складній задачі: у нас з'являється оплата праці і якісь там. Абіліті, якісь, навички, якісь певні. Або досвід. Ну, коротше, тут вже не важливо, що у нас відбувається, хоча насправді а, а, все залежить від того, що у нас тут. Уже може бути і категоріальна зміна, а може бути і неперервна зміна. Тумачення трошки змінюється. Відповідно, а, бета нульовий. Все так само, це оплата праці за умови, що наш. Індивід, котрого ми оцінюємо, мав нуль років навчання у школі і нуль досвіду, ну або там якихось навичок. Відповідно, ну тут я думаю, що зрозуміло, як це рахується. А от з бета пері тобто за умови незмінності інших показників. А от бета 1 пояснюється трошки по-іншому. бета 1 якраз буде відповідати за зміну. Оплати праці за умови зміни років навчання на одиницю, але за умови того, що всі інші показники не змінюються. А тут з'являється досить серйозна проблема. Чому? Тому що взагалі-то можна собі представити, що школа, кількість років у школі і досвід, або якісь там навички, вони корелюють між собою. І відповідно, чи взагалі може бути так, що ми просто змінимо тільки школу, а навички. Не змінюється отут вже серйозна проблема з'являється, але з точки зору інтерпретації, в даному випадку, саме так і залишається, що Бта перше буде відповідати за оцю доплату, додаткову доплату або штраф, в залежності від того, що у нас там виходить по нашій моделі з цим параметром моделі при зміні кількості років навчання у школі. По Бета другій аналогічним чином, тобто, це оцей. Бонус, який ми отримуємо по оплаті, при збільшенні наших навичок на одиничку, якісь там бали Гріфіндеро отримали, і відповідно отримували цю доплату за умови знову ж таки підкреслюю, за умови незмінності всіх інших змін. Тобто, вони залишаються константами. А з іншої сторони, як ми можемо на всю цю історію подивитися, якщо беремо просто парну регресію, ми можемо знайти просто похідну, і відповідно ми побачимо похідну по іксу, і отримаємо якраз оце бета-перше, а Похідна це якраз зміна Ігрека при зміні ікса. Категоріальна змінна парна регресія стає трошки по-іншому. Тут зараз побачите, що чим різноманітніші дані ми враховуємо в нашій моделі, тим з точки зору інтерпретації, все досить сильно змінюється, а, оплата праці це у нас неперервна величина. І зміна фмеу це у нас бінарна зміна, Ну, або одиничка. Одиничка це означає, що це індивід у нас жінка. Якщо нулик, то відповідно не жінка. Інтерпретація наступна: бетон нульовий так само, що оплата праці за умови, що це чоловік. Ну тому що якщо у нас тут нуль, Ну, відповідно, у нас залишається бета нульовий. Тобто це базова оплата за умови, що індивід у нас є чоловіком. А бета перший це очікувана різниця в оплаті між жінками і чоловіками. Тобто, якщо він додатковий, то жінки отримують більше, якщо він від'ємний, то, відповідно, жінки отримують менше. В нормальному світі цей показник має бути в районі нуля, тому що чоловіки і жінки мають отримувати однакову. Гідну оплату. І відповідно сума бета нульового і бета першого це якраз очікувана оплата да, за те, що індивід є жінкою. Тобто бачимо, що коли у нас з'являється бінарна змінна, категоріальна, стає трошки складніше. Тобто, вже не так просто, але як у нас проста лінійна регресія, ви просто прикидуєте, що ага, якщо у нас. Жінка це одиничка, ну тоді зрозуміло, якщо жінка це у нас нулик, ну, верніше, якщо у нас ця зміна дорівнює нулю, тоді отут у нас нічого не залишається, залишається або 0 нульове, і від цього ви починаєте інтерпретувати ваші результати. У вас буде окреме завдання там, в лабораторній роботі, це провести регресійний аналіз різних специфікацій моделі і провести інтерпретацію отриманих результатів і інтерпретацію параметрів моделі. Є тут доведення чому саме так працює, Ну, я думаю, що нічого тут прям серйозного немає. Якщо немає жодних інших змінних, то бета перший, тобто якщо у нас є тільки неперервний Y і бінарний X, дорівнює оцей бета перший буде дорівнювати різниці середніх значень груп, тобто середнє значення доходу. Верніше оплати праці чоловіків, мінус жінок або жінок від чоловіків, в залежності від того, що у нас там є одиничкою. Це за умови, що інших змінних у нас немає. А, якщо ж з'являється, то інтерпретація там буде трошки змінюватися. Ну, можна повернутися до попередніх слайдів, там де я вам показував якраз храмару розсіювання чоловіків, жінки у середні, це Якраз оця різниця, різниця і буде оцей параметр бета перший. Візуально буде виглядати наступним чином. Тобто, ось у нас є чоловіки, є у нас жінки, будемо вважати, що це якась там повна оплата праці. Ось у нас є середнє значення для чоловіків, середнє значення для жінок, і відповідно бета-нульовий це середнє значення чоловіків, середнє значення для жінок, це буде бета-0 бета 1 тобто сума цих коефіцієнтів. З точки зору інтерпретації, можливо, візуально вам буде трошки легше запам'ятати, яким чином інтерпретуються… Параметри моделі простої, ну, раніше не простої множений лінійної регресії. Зараз буде складніше. Складніше у нас стає ще, коли у нас з'являються взаємодії між нашими змінними, незалежними змінами, перепрошую. Взаємодія це коли, ну тут якраз є певні приклади, чи змінюється у нас вплив навчання на оплату за статтю. Тобто, чи взагалі. Є якась взаємозв'язок, да, і в залежності від того, скільки років навчався чоловік і скільки років навчався жінка, чи є там якесь певне зміщення в цьому плані, або чи змінюється вплив статі на оплату залежно від раси, або чи змінюється вплив навчання на оплату праці залежно від досвіду. Тобто, то ви собі представляєте таку ситуацію, що у нас є не просто там незалежні, змінні, а що між ними, існує все ж таки взаємозв'язок. Тобто, у нас, наприклад, вплив освіти і статі відрізняється в залежності від того, чи є чоловік або жінка від раси, від досвіду і тому подібне. Тобто, цей взаємозв'язок ви маєте собі представити ну, з точки зору там, таких простих прикладів. А якщо подивитися, як це записується, то записується в вигляді рівняння регресії. Це наступним чином. Тобто, ось у нас є е, простий зв'язок, де у нас просто є оплата ну додаткова оплата за кожен рік навчання, і за те, що ти є жінкою. Але якщо ми хочемо врахувати, що все ж таки впив освіти відрізняється в залежності від статі, то ми вводимо ще додаткову третю зміну. Вона якраз буде відображати взаємозв'язок. Тобто ми фактично перемножуємо кількості років навчання в залежності від чоловіка або жінка Такий у нас з'являється нова зміна. І, власне, якщо візуально на це подивитися, то ось попередня модель, пам'ятаєте, ми з вами будували, що у нас там множена регресія із врахуванням того, чи є це чоловік або жінка. Нагадаю, що якраз. Оцей бета-перший, він відображає оцю різницю в оплаті. Але тепер дивіться, що у нас відбувається, ми починаємо враховувати ще і взаємодію цих двох змінних, і рівняння регресії для кожної статі у нас відрізняється. Відрізняється чим? Кутом нахилу. Тобто, ми бачимо, що для чоловіків, для даного прикладу, умовно штучно створеного, для чоловіків кут нахилу. Нашої прямої, нашої лінії регресії він є більшим, ніж нахилу для жінок. Про що це говорить? Може хтось скаже? Є думки з цього приводу? Напевно, про те, що кількість років навчання в чоловіків е... Буде давати більшу прибавку. Так, да, абсолютно більшого. правильно. Тобто, оцей бонус, який дається у чоловіків, він більший за рахунок кута нахилу. Він додатковий там і там, але кут нахилу у чоловіків, ну в даному випадку чоловіки, він більший. І це говорить про те, що є дискримінація. Окрім того, що середні значення відрізняються, а ще й прибавка. Оця вона так само відрізняється. Тобто, подвійна дискримінація о, у даній вибірці у нас з'являється. І це досить серйозний там. Нюанси, які можуть з'являтися у нас, але ми могли подивитися на це під іншим кутом, на якісь інші зміни сюди засунути, і ми побачили, що дійсно є взаємозв'язок, він істотний цей взаємозв'язок, і це сильно впливає на результат нашої моделі. Можливо, ми могли б побудувати і модель із взаємозв'язком, і тоді оцей параметр бета-третій був би статистично незначущий. Така сама ситуація може бути. Це б говорило про те, що ну взагалі то взаємозв'язку. Там між цими змінними особи він не впливає на наш Y, відповідно, чи є сенс його використовувати, напевно, ні. Тобто ви собі продумуєте такий певний експеримент і думаєте про те, як взагалі там, якось логічно або можна перебором, така сама штука є, є такі алгоритми, котрі перебирають всі можливі варіації специфікації моделі. Лінійно, інколи можна навіть продумати її нелінійні, і перебирає і знаходить там якусь певну метрику, яку ми намагаємось мінімізовувати або навпаки максимізовувати. І в результаті можемо отримати якесь там специфічне рівняння а, регресії, яке досить сильно може істотно відрізнятися від того, що ми собі думали на самому початку. Такі самі штуки вони є. Єдине, що на це. Ну, знову ж таки, потрібні ресурси, тому що даних в останній час у нас досить багато, і плюс ще треба продумувати, де все це рахувати. Окей. А, так, тут доведення, я вже тут зупинятися не буду. Тобто, бета-1 це очікувана віддача від додаткового року навчання для чоловіків. таким чином, бета третя дає різницю віддачі для навчання жінок і чоловіків. Тобто, віддача. Від навчання. Ну і логічно, ви навіть візуально бачили, да, що це якраз оця різниця, наскільки відрізняються чоловіки і жінки по бонусах за навчання в залежності від статі. І тут ми приступаємо до того, що на арену виходять вже такі складніші моделі, які досить часто використовуються. В даному випадку це лог-лінійна специфікація моделі. Це коли ми хочемо знайти. Залежність від не просто оплати, а логарифму оплати. Ну, що це нам дає? Ну, т, логарифмування це взагалі є окрема взагалі сфера перетворення даних. І всякі такі перетворення даних, вони дозволяють нам трошки стабілізувати. І наблизити наші дані до нормального розподілу. Тобто, коли у нас зміна розподілена за нормальним законом розподілу або наближена до нормального, нам трошки легше і ну верніше і моделі, трошки легше оцінювати параметри моделі. І відповідно зміщення можливо і не буде відбуватися. Логарифм це один з прикладів. Можна брати там і корінь кубічний, і корінь квадратний, і одиницю на оплату праці і тому подібне. Коротше, насправді, варіантів таких є неймовірна кількість. Є навіть окремі методи, є такий метод Бокса Кокса, можливо, ви чули про нього. Це якраз перетворення. Він в часових рядах досить часто використовується для того, щоб стабілізувати сезонність і дисперсію часового ряду, але, в принципі, його ж можна використовувати. І для звичайної регресійної моделі. В чому нюансів з'являється, тому що взагалі то логарифм з від'ємних значень можемо знайти наврядчі. Ну, навряд чи. Но, відповідно, тут є певні обмеження на таку модель. Тобто, якщо у нас Y є від'ємним. Це може бути проблемою. Ну, в принципі, цю проблему можна спокійно обійти і просто додати оцю мінімальне значення нашого Y до кожного значення Y, побудувати модель, і потім назад повернутися до ранніх значень. Але на що так мучитися, якщо є спеціальні методи? Ну, наприклад, той самий метод бокса-кокса, а є ще його модифікація, називається метод Гуреро. От. І тепер е, невеличкий такий екскурс е, з точки зору специфікації моделі залишив вам для роздумів, а тепер з точки зору інтерпретації, е, інтерпретація параметрів моделі для, за такої специфікації моделі, вона трошки змінюється. Тобто в даному випадку, е, бета-1 у нас стає наступним чином. Ну, відповідно, якщо у нас е, бета Ну коротше, якщо у нас ікса немає, то логарифм буде відповідати за оце базове значення бета нульового. А бета перший він у нас буде наступним чином: що збільшення нашої пояснювальної зміни на одиницю призводить до зміни. Тут написано збільшує, хоча правильно сказати, все ж таки зміни, тому що бета мобета перше може бути на це від'ємне залежною зміною, приблизно на бета перший помножений на ось 100. У відсотках фактично. Тобто ми за рахунок ми переходимо від номінальної шкали до відсоткової шкали. Про це треба пам'ятати і розуміти. Е, якщо говорити е, там на якомусь повному прикладі, представимо собі, що у нас бета перше дорівнює 0,03. Це означає, що при зміні на один рік у нас оплата праці збільшується на 3%. Якби було в мінус 0,03, то означало, що зменшується на 3% за кожен додатковий. Рік від якогось базового значення, а базово у нас в БДО знаходиться. Е, окей. М ну, тут, в принципі, доведення того, що, що відбувається у нас під капотом для такої специфікації моделі. Знову ж таки, через диференціювання можна всю цю штуку подивитися. Е, е, в яких випадках слід використовувати лохлінійну специфікацію? Ну, Перше, потрібно просто будувати графіки і дивитися, що дійсно така специфікація моделі вона відповідає тому, що у вас відбувається, принаймні у вашій вибірці. Будуєте графіки, хмарі розсіювання, рахуєте кореляції, проводите якісь певні криві, лінійні моделі і тому подібне, і відповідно. Очевидно, що якщо ми рахуємо в відсотках, то це вже буде такий собі варіант мультиплікативної моделі, і відповідно, із збільшенням, оскільки це відсоток, то відповідно є різниця. ми 10 років на 3 відсотки чи 20 років на 3 відсотка, тому візуально ми можемо побачити щось приблизно наступне, що якщо у нас між Y і X є якийсь такий. Ну, щось схоже на нелінійний зв'язок. Тобто, бачимо, при збільшенні Xів у нас е, збільшується нелінійно збільшуються е, то якраз вогліній специфікація моделі тут буде досить-досить доречною. А за рахунок вигрифмування ми просто зводимо цей зв'язок, який зараз виглядає як нелінійний, ну такий собі приблизно нелінійний. За рахунок влоглінійної специфікації ми зводимо нашу модель до лінійності. А, інший варіант ускладнений, це лого-логарифмічна специфікація. Це коли ми беремо логарифм і по Y, і по X. Поки що будемо дивитися на просту лінійну регресію, тому що чим більше там у нас з'являється X і більше логарифмів, інтерпретація там взагалі можна запутатися. А, так само досить часто зустрічається такий варіант специфікації моделі. І інтерпретація знову ж таки змінюється. Збільшення X якогось ікса першого, другого, третього на один відсоток призведе до зміни Y на стільки то відсотків. Тобто ми говоримо, оскільки ми перейшли за рахунок логарифмів, перейшли до відсоткової шкали, то у нас оця штука змінюється у відсотках, і відповідно, оце вже так само буде змінюватися у відсотках, тому що у нас Y у відсотках. Ну, відповідно, ми просто оцінюємо відсотки. Досить часто така специфікація моделі призводить до того, що ми можемо отримати одразу еластичність. Еластичність – це наскільки змінюється відсотків наш Y в залежності від зміни відсотка нашого ікса. Ну оскільки ми досить часто любимо вимірювати все в грошах, то така штука досить часто буває в, соціаль... в різноманітних грошових вимірах. Досить часто дає непогані результати. Ну і в плані, що нелінійні зв'язки у нас так само. Досить часто можуть зустрічатися лого-логарифмічна специфікація, тут виведення, чому так само працює. Тут сильно зупинятися не будемо. Якщо ж у нас з'являється лого-логлінійна специфікація з бінарною змінною X, інтерпретація коефіцієнта тут змінюється. Тобто, ми раніше ми говорили про те, що у нас X буде неперервний Потім ми поговоримо про те, що він бінарний в простій моделі, а зараз ми поговоримо про те, що у нас він е, в двохлінійній моделі, він був до цього у нас неперервний, А зараз ми говоримо про те, що він у нас є бінарним. І отут все змінюється. Для двійкової змінної x1. А тепер бета перший буде відповідати, що коли х перший зміниться з нуля на одиничку, то y зміниться на ось таку-форму, то 100 помножити на епсілом бета один мінус одиниця. Тобто це і там якийсь відсоток рахується. І навпаки, коли змінюється x1 з одинички на нулик, тобто, наприклад, стать, да? був чоловіком, дивимось на жінку, говоримо про те, наскільки змінюється у відсотках ця. Штука, от, то, відповідно, рахується у цих відсотках. Єдине, що ці відсотки потрібно порахувати, а не брати звідси. Є коли використовувати логову арифмічну специфікацію, коли у вас взаємозв'язок ще більш нелінійний стає. Ну, ви бачите, що експоненціальна така якась функція з'являється. У вигляді хмари розсіювання, і за рахунок того, що ми переводимо Y у відсоткову шкалу ікси у відсоткову шкалу, то відповідно така візуалізація, ну така хмара розсіювання, вона стане просто лінійною, скоріше за все. Хоча не завжди це може нам допомогти, але принаймні ми можемо спробувати звести нашу модель до лінійності. Додаткові теми, на котрі слід звернути увагу, котрі тут в цьому за рахунок того, що у нас лекції обмежена кількість, я не встигаю вам про них розказати, але з семінарів і практичних у нас досить багато, тому там, можливо, якісь такі теми будемо піднімати. Значить, з точки зору прикладного підходу до лінійних рівнянь, до задачі регресії. Так, тут щось я пропустив, треба собі помітити, що треба виправити. Тут треба сказати, що нагадати, я вже про це говорив, але ще раз нагадую, що у нас є два таких ваги, у нас, да, якісь певні ваги є. З однієї сторони, ми з допомогою лінійних регресійних рівнянь можемо прогнозувати, з іншої сторони, ми можемо інтерпретувати. От статистичний вивід, він... Заключається в тому, що ми намагаємося залишити інтерпретованість наших параметрів моделі. Чому це важливо? Тому що широкий спектр задач, де все ж таки інтерпретованість важлива. Наприклад, це може бути якесь законодавчо. Встановлено так, що якщо ви хочете використовувати якісь математичні моделі для чогось якоїсь оцінки, в них має залишатися інтерпретованість. Банківська сфера, наприклад, така. В деяких країнах банк, Національний банк вимагає прозорості математичних моделей щодо, там, наприклад, проведення скорінгу. Клієнт приходить в банк, і ми маємо використати якусь математичну модель, ну не вручну ж його оцінювати, що давати йому кредит чи не давати, і ось має бути якась математична модель, котра прозоро пояснює, чому ми йому даємо, а у цьому е клієнту не даємо. Тому що е банківська діяльність має бути прозорою, і це така штука, яка дозволяє, е не дозволяє верніше різні махінації проводити, е видавати кредити якимось там. Клієнтам, котрим взагалі-то за інших рівних умов не повинні були видавати. Не завжди вже це працює, але, тим не менш, сфери такі залишаються: банківська страхова діяльність і тому подібне. Тобто жістко, жорстко регламентовані всяка діяльність, вона вимагає саме такої інтерпретованості. Соціально-економічні різноманітні дослідження, вони так само. Не вдивляться не з точки зору ефективності, а з точки зору все ж таки інтерпретованості. Досить багато законодавчих ініціатив вимагає того, щоб ми могли проаналізувати, чи дійсно приведе вона до якогось результату, ефекту. І зараз, наприклад, навіть в Україні вимагається від там, бюджетного комітету від інших інших різноманітних інстанцій, вимагається оцінка, чи буде вимагати та чи інша законодавча ініціатива. Додаткових видатків з бюджету, і все це, в принципі, має бути оцінено за допомогою математичної моделі прозорої, адекватної, і, на жаль, не завжди це буває можливо, тому що даних, наприклад, може не бути або придумуєте якісь такі певні специфічні закони, котрі там невідомо взагалі, що може відбуватися. Але взагалі то нормальна ініціатива, і так має бути. З точки зору прогнозування, ми більше цікавимося саме точністю прогнозування. Ми намагаємося оцінювати якусь певну метрику і мінімізовувати цю метрику відхилення. Ми там не дивимось на інтерпретованість, нам це не цікаво, але ну, знову ж таки, спектр використання таких задач знову ж таки досить високий. Наприклад, прогнозування споживання електроенергії. Нам важливо. Не інтерпретувати, в залежності від якого сезону у нас збільшується або зменшується навантаження на систему. Нам важливо спрогнозувати і знати, скільки наша компанія буде споживати там електроенергії на наступний період день, рік, або можливо це взагалі якась. Станція намагається, бо перепродаємо ми електроенергію тому подібне. Тому що для нас це дуже-дуже важливо, особливо, якщо ми, в крупно компанії, займаємося е високонавантаженим якимось виробництвом. І тут споживання електроенергії і прогнозування споживання електроенергії для нас є досить, досить важливим. Тому там ми можемо дивитися саме на прогнозованість. Не дивіться на те, що. Е Тут використовуються лінійні моделі. Повірте мені, за допомогою лінійних моделей можна вирішити досить багато задач. Якщо встигнемо, є, ну, або, може, посилання якісь вам скину, методологія підходу до прогнозування, вона більше залежить від якості наших даних, ніж від алгоритму. Які ми використовуємо. Я думаю, всі ви чули про всякі там градієнтні бустінги, адабуст, кадбуст, і і тому подібне, а ще можна там нейронні мережі. От насправді можна собі спокійно побудувати для багатьох задач нормальну регресійну задачу за допомогою лінійних моделей і отримати досить непогані результати, якщо у нас буде достатньо адекватних нормальних даних. Тобто дані важливіші взагалі ніж той алгоритм, котрий ми використовуємо. А з точки зору швидкості прийняття рішення, тому що бувають у нас такі задачі, де у нас немає можливості чекати, поки там нейронна мережа або навіть і градієнтні бустінги щось е порахують, то лінійні задачі вони рахуються значно рівняння вони рахуються значно швидше. Тому, знову ж таки, тут певні важливі, і все залежить від специфіки нашої задачі. Да, тут якраз коротко статистичний вивід, причинен наслідковість намагаємось пояснити прогноз, намагаємося оцінити якісь там нелінійні взаємозв'язки і тому подібне. А, далі у нас є ще різноманітні такі підходи. Тут я вам посилання залишаю, що чому саме статистичний вивід він є досить важливим. А, тут є посилання на роботи по різноманітним сферам діяльності, тобто можете почитати ці роботи. З приводу того, де дійсно використовується інтерпретованість наших моделей, і все це потім на практиці використовується, а не просто так, десь воно там у вакуумі працює. Тому, власне, досить часто, до речі, в цих дослідженнях у нас залежна зміна, вона взагалі-то є двійковою. Тобто ми робимо вплив або не робимо вплив. І тут взагалі далі можна похідною вже подивитися на те, що якщо говорити про бінарність якоїсь певної змінної, тобто робимо вплив або не робимо вплив, ми можемо говорити вже і про використання якихось певних АБ-тестів як похідної від задачі регресії. Трансформації. Різноманітні трансформації, тобто, у нас. Припущення, які використовуються для мотоду на менших квадратів, є таким, що параметри у нас є лінійною комбінацією, а збурення є адитивними. Але взагалі то можуть бути це і мультиплікативна модель, і збурення, наші можуть бути мультиплікативні, і взагалі то такі моделі досить часто дають кращі результати. Тобто не обов'язково дивитися тільки на адитивні лінійні моделі. Можна подивитися і на мультиплікативні моделі. Де у нас там, наприклад, всі ікси перемножуються, або якась певна специфікація нашої моделі ми її якимось чином задаємо. Ну, Приклади досить прості: тут у нас наведені поліноміальні взаємодії, експоненти, логарифми і тому подібне. Тобто все це має бути якимось чином пояснено, чому саме так відбувається, чому саме тут х другий він буде лінійно впливати на y, а тут вже буде нелінійно. Тобто такі комбінації. І взаємодії можемо враховувати тому подібне. Або чому тут ось у нас бета-другий, він взагалі то через експоненту рахується, от тому, в принципі, специфікація моделі і правильна специфікація моделі це досить важливе питання, на котре нам постійно з вами потрібно буде знаходити відповідь. Тобто, лінійні моделі вони прості, вони легко рахуються, але завжди треба пам'ятати, що десь там є ще і нелінійні моделі зі своїми подводними каменями. Е Взагалі, то, якщо говорити про якісь нелінійні взаємозв'язки, то ми можемо з вами придумувати якісь власні рівняння. Тобто, ось, наприклад, ми беремо для такої хмари розсіювання, для такого ікса і, можемо побудувати просту лінійну регресію і отримати щось таке середнє. Очевидно, що. Не найкращий варіант для вирішення цієї задачі з точки зору інтерпретації, очевидно, не дуже гарно, і з точки зору навіть і прогнозування. Очевидно, що нічого гарного з цього не вийде. Давайте ми сюди. Ну, верніше, це попередня модель була просто ліні... модель на основі просто параметру бето нульового, вого буде дорівнювати середньому по Y. Ось це якраз лінійна регресія. Ну, Начебто виглядає, що якась апроксимація є, але очевидно, що взаємозв'язок все ж таки трошки нелінійний між y. І X, тому потрібно придумати щось цікавіше. Ну, ми можемо сюди накинути, наприклад, поліном X. Беремо X, беремо X в квадраті, і до нього рахуємо метод найменших квадратів, як лінійну комбінацію параметрів моделі. Ну, вже бачимо, що стає трошки. Цікавіше. Давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо ми візьмемо ще і поліном третій четвертий можемо навіть п'ятий взяти бачимо, що ми потрошку-потрошку наближаємося до якоїсь такої адекватної лінії регресії. Хоча насправді в еталоні, тобто в генеральній сукупності у нас була експоненціальна крива. Відповідно, чи є сенс використовувати таку страшну штуку, якщо можна використати простішу, ну, напевно, є. З точки зору інтерпретації, трошки складніше, але можна спробувати все ж таки інтерпретувати наші параметри моделі і таким чином. Тобто завжди думайте і про нелінійність, візуалізуйте. Ще раз, я не, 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 не перестану повторювати, що потрібно візуалізовувати ваші дані. Візуалізація — важливий етап. В побудові будь-якої математичної моделі і будь-якого вирішення будь-якої задачі. Так, uh, що uh, у нас ще є? У нас ще є така штука, як викиди. Що нам робити з викидами? МНК у нас буде нормально працювати, якщо у нас не буде викидів в наших даних. Викиди зустрічаються досить часто, і що ми можемо, в принципі, з ними зробити? Ми можемо їх видалити взагалі. Найпростіший варіант, напевно, але він має бути аргументований, тому що, ну, можливо, дійсно, через якісь певні хибні записи у нас з вами вийшло так, що оці ікси або оці іграки були записані з якоюсь певною помилкою. Ну, можливо, там кому десь неправильно поставили. Інший варіант, що ми можемо зробити. Замінити всі ці викиди, тобто 99 процентиль, верніше викиди замінити 99%. А, як варіант. Тобто ми екстремальні значення заміняємо, грубо кажучи, цими передостанніми або перед передостанніми значеннями. І таким чином ми не просто їх позбавляємося, а просто їх наші дані стискаємо таким чином, щоб у нас не було цих викидів. А викиди рахуються по різному. Існує досить багато алгоритмів. Ну, є такий класичний, як я думаю, що ви знаєте, що таке бокспот. У нас там є міжквартальний діапазон. Ми до третього кварталя додаємо півтора оцих міжквартального діапазону. Або від першого кварталю віднімаємо і все що вище або нижче від цього діапазону це і буде називатися викидом. Досить груба оцінка, але можна зробити трошки краще. Є така модель, вона називається локальний рендумфорст, локальний випадковий ліс, модель локального випадкового лісу. Ось, ви можете почитати про неї, вона в деяких випадках працює. Трошки краще. Ну і знову ж таки нам не обов'язково викидати прям всі, бо всі викиди, які зараз є, а можемо потрошку їх викидати, Тобто підходів насправді неймовірна кількість. А можна взагалі нічого не робити і. Сказати, що це непогано, не а просто у нас недостатня вибірка, можливо, треба більше вибірок. Або, ну коротше, варіантів неймовірна кількість того, що ми можемо зробити з даними, треба завжди просто продумувати цей алгоритм дій. Чому ми робимо так, а не чому робимо інакше? І це з точки зору саме такого нормального підходу, це адекватний підхід. Що ви аргументуєте, чому ви зробили так, а не зробили інакше. Тому, коли ви будете писати. Курсові, до речі, дякую, що ви мені нагадали про курсові роботи. Вже декілька студентів мені написали з приводу курсових робіт. От там якраз вам необхідно буде пояснювати, що де і як ви робите, якщо це буде стосуватися саме якихось статистичних, аналітичних датасаєнців досліджень. І ще є у нас пропущені проблема пропущених даних. Знову ж таки, з пропущеними даними можна поступати по різному. В більшості випадків мова програмування. З коробки не оброблюють пропущені дані. Тобто, насправді, на місці пропущених даних може бути щось завгодно. Ось Зараз, наприклад, у нас є ряд 1, 2, 3, щось пропущене, і 5. І чому Python не рахує? Тому що насправді на місці цього нану могло бути все, що завгодно. Могло бути мінус 500, могло бути 500, а могло бути, ну так наче виглядає, що і четвірка там має бути. Тому він повертає нано. Варії буде приблизно така сама ситуація, тому коли ви рахуєте середній, необхідно враховувати те, що ви маєте пропускати ваші. Ну можна викидати дані, можна ці пропуски заповнювати чимось, навіть за допомогою математичних моделей заповнювати пропуски, головне все логічно, лаконічно продумувати. І, власне, в більшості методів, котрі ви будете використовувати, так само і в функціях мови програмування R і в Python, і є спеціальні аргументи функції, аргументи методів, які дозволяють пропускати, не враховувати пропуски при розрахунку. Тому на це знову ж таки звертайте увагу. Як бачимо, що якби ми тут не написали miss Drops», drop, то у нас нічого б не порахувалося, тому що у даних є пропуски. А в нашому, слава Богу, випадку все порахувалося, і причому всі параметри моделі у нас навіть статистично значущі, тому що у нас довірчий інтервал не перетинає точку нуля. На цьому все. Трошки я хотів вам ще встигнути розповісти про критерій Фішера, але ми про нього поговоримо вже на практиці. Питання.